Я як представник, експерт з наукових проблем екології і захисту рослин, більше всього наполягав на тому, що як рубають наші Карпати, зелені золото Карпата нашого народу і України, що треба берегти природу. Наші Карпати, бо кругляк вивозиться дотепер, не дивлячись на закон, який був виданий, зупинити, не вивозити ділову деревину за кордон. Якщо дотепер були свої ділки наверху у владі, то якщо піде децентралізація, то ми будемо мати місцевих корупціонерів, своїх ділків, але на місцях. Так от, зміни до Конституції всі проговорювали, всі за те, щоб кожна область, кожен регіон, як буде проведена оця реформа, якщо вона буде проведена, щоб мали свої, кожен, у кожного регіону є своя специфіка. Ми розробили з нашими вченими Закарпаття, докторами юридичних наук Лемах участвував у цій, екологи, юристи, правозахисники, ось, і виробили таку програму, як «Закарпатський край». Так от, я би хотів додати, що ніхто до цього не додумався, чому у себе в Закарпатському краї повинні створити свою конституцію, яка б увійшла складовою частиною в Конституцію України. Але ми, як регіон, унікальний. Малу конституцію Закарпаття. Малу конституцію Закарпаття, так. Я, і по-перше, і в цю основу малої конституції Закарпаття має ввійти 80% економіки народного господарства Закарпаття. Це мається на увазі природні копалини, мінеральні води, надра, ліси. Це все по конституції належить народу. Ми не хочемо ні з ким об'єднуватися. Наш Закарпатський край має бути самодостатнім, самореалізованим. І є так же само і львів'яни, також само львівські, як вони, це їх справа, як вони назвуть. Буковина теж виявила бажання бути самостійною. Одеса – це взагалі іспанець, він був із Каталонії представник, і він сказав, що ми як каталонці 100% економіки народного господарства Каталонії лишають у себе. Якщо Іспанія попросить їх, то ми, каталонці, вирішуємо на своєму віче, чи уряді допомогти і яку суму віддати, ну не більше 20%. Всі ці матеріали, які були розроблені на круглому столі Всеукраїнського конституційного форуму, були передані у Верховну Раду, президенту і уряду. Як вони, щоб воно вийшло в складову частину, щоб ті, які є комісія, яка засідає по конституційній реформі, або воно влягло в конституційні зміни. Через місяць, ну десь у серпні, в кінці серпня, Конституційний суд має визначитися стосовно змін у Конституцію. Чи будете ви контролювати ці питання, які ви підняли, чи зможуть закарпатці якось претендувати, щоб дослухалися до їхньої думки в Києві? Ми будемо, нам хотіло б це контролювати, бо є ініціативна група, яка складається з у нас десь 15 чоловік, де є правовики, спеціалісти всіх галузей народного господарства. Але подивимося, мені дуже жаль, я вже пережив немало, що у нас дуже часто міняється конституція під кожного президента. Доповнення робляться, але у нас є конституція і стара непогана. Але, дорогі мої, 14 статей конституції по охороні довкілля, навколишнього середовища, а це не одно і те ж, і охорони здоров'я, статті не виконуються. Статті конституції треба виконувати, а не декларувати. Австрієць, коли взяв слово, там він сказав, мені каже, Майкл Бебі, ви знаєте що? Конституція ні в одній країні, не в статті Конституції не виконується. Ні в нас в Австрії до кінця, ні в вас в Україні, ні в Іспанії, ні в Америці. Але в Америці Конституцію не міняють уже століттями. Можливо, там деякі доповнення в робочому порядку. Ось такі має. Ну, цілий ряд проблем було затронуто на цьому українському конституційному форумі. І досить добре, приємне враження, що всі чесно, відкрито, прозоро обговорювали кожна область, кожен регіон свої проблеми. Як ви вважаєте, влада почула вас на тому форумі? Будемо надіятися, що почула, що почує. Матеріали ми всі направили. Ми всі направили, всі круглий стіл, ріж. Я оптиміст. Я оптиміст і надіюся, що буде. Так я закінчу своїм віршиком. Ось не вмирайте, русини, жийте вічно на землі. Не заберіть повість серця свого краю на віки.
візьміть цирузу, папір, тийку, розповідьте молодим, як вам Бог на душу ляже, пиште скарби стародавні своїм внукам дорогим. Не ганьбіться слова свого, не ганьбіться роду свого, лемся Богу помоліть, повість серця напишіть і так далі. Мені прикро, я не хочу себе визнавати національною меншиною. Я є корінний житель Карпат, так як і другі народи, які живуть у Карпатському регіоні. І в Конституцію теж ми дали отакий проєкт, я на цьому наполягав, щоб було визначено корінні народи Карпат. Прийняли це питання. І я сказав, якщо не так, то тоді зверніться до Біблії. От зараз дзвонять, хай і Бог нас почув. Бог усіх у Царство Боже буде приймати по первородству. Я дуже поважаю українців, росіян, словаків, німців, угорців, румунів, які живуть у нас в Карпатах поряд тисячоліттями. Але я хочу, щоб поважали і мою рід, мою націю русинів. Це був корінний громадянин України і корінний закарпатець русин Михайло Бабидорич. Так, дякую.